Вітаю, це новини Лайф. Мене звати Дмитро Богомолов. Ми приїхали до Маяк. Саме тут, в цьому місці, було влучання після ракетних обстрілів окупантів з Російської Федерації ще 27 червня. Ми вже приїжджали до родини Степових, які живуть, і їх будинок був повністю знищений, і дізнавалися, яка ситуація. Родина з 5 дітьми зуміли власними зусиллями відновити будинок. Ось ми можемо побачити, як він зараз виглядає. І знаємо, що вдалося отримати допомогу від місцевого бюджету в розмірі 300 тисяч. Марина, як мати цієї родини, розкажіть, скільки ви ще потратили коштів власних, щоб все це відновити, і скільки ще необхідно, адже роботи ще не закінчилися? Потратили ми 760 тисяч гривень на все, що, ну не на все, це що ми зробили, це другий поверх, на другому поверсі ми зробили деякі ремонти, отоплення зараз зробили, щоб спати, і практично все, гараж побудували трошки, і оце на це все пішло 760 тисяч. Нам дали допомогу 295 тисяч, да, сума велика, але це тільки половина те, що ми потратили, і нам треба ще в два рази більше, щоб потратити, щоб відновити наші теплиці, тому що у нас 5 дітей, їх треба за щось кормити. Давайте перейдемо всередину і подивимося, які звернення також родина вже робила за цей час. Кожен день ми працюємо. Ні жодного вихідного немає. Діти також, заходьте, будь ласка. Да. Ось ми з понеділка по понеділок, кожен день мій чоловік, в основному, ну, йому допомагають, звісно, і сусіди, і друзі, і кумов'я. І кожен день працюємо, будуємо. Бачимо по стелю, можемо також підняти да. камеру догору. Ви все ще зупинилися на якомусь етапі, да, так? Да. Ми підбили так, щоб можна було, щоб не пиль зверху не падала. От, повністю приїдьте землі. От, при землі лопнули всі стовби від удара, виходить, удар відсюди був. Похилилось все туди. Тобто було 4 теплиці, так? Так, от 4. Одна дерев'яна, втора дерев'яна, одна гараж, втора гараж. Так і їх залишилось 4, тільки залишилось не теплиці, а руїни. А скільки років вони стояли, поки не прийшла російська армія? Гараж стояли от 8 років з нуля. А дерев'яні, я знаю, років, мабуть, 15 вже. Ну, міняємо, звісно, ліс періодично, все. Пленку, як би, ну. Из года в год они чистенькие, раскрыли, все как бы, а сейчас осталось руины на теплице, будем как бы вот. Ну и будинок, будинок был полностью зруйновано, и то, что вы сделали, это титаничный труд просто. Да, второго этажа полностью не было, полностью. Все разбирали до первого этажа, до армопояса, все, новые стены, новые окна, новая крыша, все гнали по-новому. Во, поставили. Ну, ось ми на другому поверсі бачимо, що тут також вже ремонт майже зроблено, так? Так, да, майже. Тільки стеля залишила, да, тут на втрому державі. Що ще необхідно зробити? На що ще необхідно? Ви кажете про теплицю, яка на вулиці, так? Це, да. Це можливість для родини взагалі заробляти кошти, щоб забезпечувати родину з 5 дітей. Це, ну, не так легко, ми розуміємо. І як вважаєте, скільки ще необхідно, приблизно, яке фінансування необхідно? Ну, так як зараз одна лата тільки коштує 125 гривень, нам їх треба штук 300-400 на теплиці. І метал взагалі стоїть дуже багато, я не знаю, мабуть, нам придеться всі дерев'яні їх зробити. Тому це треба хоча б, ну, 1400 треба тільки на теплиці. Щоб, угу. І тому що пленка, там теж зараз рулон пленки, тобто, 1015. Загалом, щоб, ну, ось, відновити теплиці домогосподарство, це більше мільйона гривень. Ну, так, да, да. Я так і писала, вначає, тільки це сталося, тільки ракета впала, нас питали, скільки ви вважаєте убиток наш. Я, ну, сказала, до 2 мільйонів, 1,5-2 мільйони. Так воно, щоб хоча б так поверхно, у нас же був ще один старий дом рядом. Угу. І як би, ось можемо, його взагалі, його вообще нету. Ніхто його не буде возобновляти. Вікно, ну, можливо, буде не так добре можна побачити, але можна просто побачити, що там будинок повністю зруйновано просто. І там, да, ми ж теж плануємо, там буде ребенок старший жити. От йому вже 18 лет, ребенок прийде, там у нас були ремонти, все. А тепер все, його просто немає. Я мовчу вже зовсім, що там, де там його ще побудувати, ще якийсь будинок, щоб там жив уже старший син, бо йому вже 18, якась буде у нього своя родина. Ще ви казали про гараж нам також. Треба, давайте, да,
дивимось, звідси також можна побачити гараж. Так. Закінчити кришу гаража, і на кришу у нас вже теж не вистачає коштів, щоб закінчити. Угу. Гараж, якийсь сарайчик, тому що у нас, ну, все, і сарайчика ж ніякого немає. Думала, зараз курчат треба якесь хазяйство на зиму, щоб і яєчки зараз яку ціну стоять, щоб дітей прокормити. І от хоча б от сарайчики, гаразд. Окрім військової адміністрації обласної, районної, ви також звертались ще у різні фонди? Так, ЮНІСЕФ, є допомога, написала. Чи були відповіді хоча б? От ЮНІСЕФ, тільки от місяця півтора назад, що ми, вони розглянули мою, то от, що типу, ждіть виплату. Ну, вже півтора місяця пройшло і більше нічого. Ну, ми будемо також долучатися, намагатися допомогти, повідомляти про цю ситуацію, адже потрібно сьогодні рятувати родини, які потрапляють в такі скрутні становища, пов'язані з ракетними обстрілами під час війни. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свої коментарі, думки, яким чином ще можна допомогти українцям, і бережіть себе.